23 бійці крокують під військовий марш сьогодні. У них починається новий етап життя. По черзі військові підходять і зачитують присягу на вірність. Документ бере до рук і Олена Росул. Жінка обрала такий шлях, бо її чоловік теж військовий. Коли от жінки почали йти служити в Національну гвардію, ну, взагалі в Збройні сили, я, звісно, теж виявила бажання і поговорив з мужем. Теж вирішила приобщитися. Ми стали воїнами, яких будуть поважати інші військовослужбовці. Ми прикладемо максимум зусиль, щоб стати гарним прикладом для молодших поколінь і гордості своїх батьків та близьких. Усіх молодих воїнів окропили свяченою водою та благословили на вдалу і безпечну службу в лавах української армії. По закінченні присяги традиційно грає гімн України. Гвардійці крокують під супровід військового оркестру. У військовій частині кажуть, набір до лав армії триває. Аби потрапити на військову службу, треба пройти справжній конкурс. Ми їздимо по військовим комісаріатам і за кількістю особового складу, які визначено головним управлінням, відбираємо нам на службу. Дійсно, відбираємо, тому що не кожен годен служити в частині, яка займається постійно бойовою підготовкою. Бійці, які вже склали присягу, одержали навички тактичної та вогневої підготовки. Далі вони роз'їдуться Україною до різних військових частин. Юлія Демиденко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.